Максим Вороновський – власник підприємства з виготовлення корпусних меблів. Через кадровий голод чоловік півроку не може доукомплектувати штат. Зокрема, бракує столярів. Каже, зазвичай ці вакансії займали чоловіки. Втім, нині, через війну та мобілізацію, на ці робочі місця готовий брати жінок. Наразі два чоловіки в мене, тобто, а взагалі потрібно 4 чоловіки на даний момент, тобто по нинішній загруженості нашої. Ну, раніше я, жінка повинна більш таким легким займатися, ну, а на даний момент вже, я ж говорю, зараз такі питання у нас застали і тепер розглядаємо на все. Фахівчиня обласного центру зайнятості Тетяна Заліпецька пояснює, повномасштабна війна дійсно вплинула на ринок праці в області. Тільки за перший квартал цього року близько 2000 людей стали на облік. Якщо дивитися по структурі безробіття, то 60% тих безробітних, які перебувають зараз на обліку, це жінки. Відтік населення за кордон, мобілізація, обов'язок військовозобов'язаних вступити до лав ЗСУ – це все має свій відбиток на ринку праці. Кадровий голод відчули і в Запорізькому вищому професійному ліцеї. Заклад готує випускників за художнім, економічним та будівельним напрямками. Заступник директора з навчально-виробничої роботи Михайло Базалійський каже, нині в штаті не вистачає щонайменше 10 людей. Бракує насправді дуже майстрів виробничого навчання. Не вистачає чоловіків, саме кваліфікованих чоловіків, а ще кваліфікованих спеціалістів. Банально, чоловіки не хочуть офіційно працевлаштовуватися, тому що офіційне працевлаштування йде тільки за наявності актуальних військово-облікових документів. Одну з вакансій на будівельній спеціальності закрили, взявши на роботу майстром жінку. Тетяна Пісковець розповідає, прийшла до ліцею на перекваліфікацію та врешті залишилася тут працювати. Тетяна Пісковець навчає дітей роботі з гіпсокартоном, малярству та облицюванню кахелем. Жінка розповідає, через повномасштабне вторгнення втратила дім та агропідприємство, яким займалась 20 років. І після переїзду до Запоріжжя роботу знайти було вкрай складно. От зараз ми з дітьми вивчаємо професію штукатура 3-го розряду. Мені було абсолютно все одно, ким працювати. Я роботи не боюсь. Я, якби не попала сюди, я пішла б на іншу будь-яку роботу, будь-яку. Фізичну, не фізичну, розумову, незалежно. Ліж би мати роботу. Тетяна Заліпецька каже, особлива потреба наразі у виробничих та технічних фахівцях, слюсарях, токарях, операторах станків на виробництвах. Роботодавці наразі розуміючи ситуацію на ринку праці, і якщо раніше на ті вакансії, які традиційно вважались чоловічими, розглядають і жінок. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.